Доброго дня, шановні друзі, колеги, бойові побратими. Я сьогодні маю честь перебувати тут разом з вами на нашому рідному полігоні Центру спеціальних операцій, Центру міжнародної підготовки нашої Альфи. Я щиро хочу вас привітати в переддень професійного свята. Завтра ваше свято, наше свято, День Центру спеціальних операцій, 24-та річниця створення нашого славного бойового підрозділу. Щойно завершився турнір, присвячений пам'яті, світлій пам'яті нашого бойового побратима, героя України Руслана Лужевського, який загинув у важкому нерівному бою, який відбувся 5 травня 2014 року під Семенівкою. Багато хто з вас знає багато деталей про цей бій. Руслан був і залишається в наших серцях одним з кращих бійців нашої Альфи, який до кінця свого життя, до останньої хвилини, до останнього подиху залишився вірним офіцерській честі, обов'язку, вірний присязі і українському народові. Всі ви знаєте, що Руслан входив до п'ятірки кращих стрілків української Альфи, Центру спеціальних операцій. Він був майстром спорту з кульової стрільби, з рукопашного бою, здійснив більше 1200 стрибків з парашутом. Саме на його честь був і названий цей турнір. На жаль, спочатку військової агресії на Донбасі ми втратили 27 наших кращих співробітників. Серед них 9 співробітників Центру спеціальних операцій А. Першим був капітан Полтавської Альфи Геннадій Біліченко. І це сталося, ви знаєте, 13 квітня 2014 року, чуть вище Семенівки. Ви знаєте про те, що ми крайніх похоронили наших бійців. Юру Журавльова і Руслана Муляра. Всього, як я сказав, вже 27 бійців, 27 співробітників служби. Смерть забрала кращих з наших хлопців. Давайте вшануємо хвилину мовчання їхню світлу пам'ять. Хочеться зробити все для того, щоб якнайшвидше ця війна закінчилася і щоб ми дійсно віддали борги за всіх. Турнір, який сьогодні ми закриваємо, турнір з тактичної стрільби, це один з самих складних видів спорту, якщо можна назвати спортом, в якому проявляється як і особисті вміння і навички, а також проявляється командна робота. Мені надзвичайно приємно говорити, спілкуючись з своїми колегами з інших правоохоронних, силових органів, військовими, що наш спецназ найкращий. І на сьогодні вже мені не потрібно навіть це доводити в якихось спорах. Вони все і так розуміють. За час проведення цих змагань ви показали, як завжди ви це робите, те, на що ви здатні. Устименко мені доповідав сьогодні вранці про те, що були гарячі дебати, спори, оскільки визначення переможців було складним. Складним, тому що переваги йшли навіть не на секунди, а на долі секунди. Тому що тут зібрані дійсно кращі з кращих. Мені, звичайно, буде приємно зараз почути імена переможців в особистій першості, а також в командній, і потиснути їм руку. Хоча я знаю, і ви знаєте, що тут немає переможців і переможних. Тут просто є злагоджена команда офіцерів, які готові йти до кінця за свою батьківщину, які вміють краще від інших робити ту роботу, яку ніхто не вміє так робити, як ви. Я дуже вам дякую за це. Надзвичайно, хлопці, дякую. Це дуже-дуже щиро. А тепер я хочу надати слово вашому командиру, генералу Устименку, для того, щоб він оголосив результати роботи наших суддів. Хочу оголосити переможця в особистій першості. Я пишаюся, що у нас є такі
командири і хлопці, офіцери. Щиро. Команда 2-го управління запрошує для нагородження. Хлопці, я вас щиро вітаю. Від всього серця, від себе особисто, від начальства. Шановні друзі, я думаю, що буде справедливим надати слово Олені, дружині Руслана Лужевського, яка сьогодні тут присутня разом з сином. Добрий день, я вас усіх вітаю. В першу чергу хочу вам побажати усім здоров'я. Ви всі професіонали своєї справи. Але професіонал не професіонал, якщо він не вдосконалює свої навички. Тому хочу вам побажати, щоб ви не зупинялися на досягнутому. І ви бачите, що перемагає той, хто більше відточує свою майстерність. Ще хочу вам нагадати, що ви умнічки, красавчики і ви найкращі. І ви це пам'ятайте. І ми вас усіх любимо. Завтра ми всі разом святкуватимемо 24-ту річницю з дня проголошення указу про створення української Альфи. Саме 23 червня 1994 року був підписаний указ, і наш славний спецпідрозділ було створено. З того часу, за 24 роки, змінилося багато командирів української Альфи. Прийшло багато нових бійців в українську Альфу. Незмінним залишилися лише традиції. І незмінним залишився лозунг нашої української Альфи – «Життя батьківщині, честь нікому». Я переконаний, що і надалі ми гідно нестимемо цей прапор нашого спецпідрозділу, нашої української Альфи, і пишатимося тим, що в цьому підрозділі служать кращі з кращих. Мені доводиться часто спілкуватися з представниками дружніх нам спецслужб, у тому числі з інструкторським складом. І мені дуже приємно, коли інструктори провідних спецслужб світу вражені рівнем вашої підготовки. Це надзвичайно приємно. Часто ваші обличчя заховані або прикриті під час вашої роботи в місті або в людних місцях. І здавалося, так сказати, що люди не знають, що хто такі є бійці Альфи, української Альфи, бійців Служби безпеки. Але життя показує зовсім інше. Цьому є дуже багато підтверджень, крайні з яких – це ті дні, коли в Києві проходив фінал Ліги чемпіонів з футболу. І коли наші бійці української Альфи перебували в місті разом з службовими собаками в повному спорядженні на бойових машинах, ми усі бачили, Устименко скинув мені дуже багато фотокарток, коли до вас підходили прості українці, кияни, гості столиці, іноземці, і просто хотіли з вами сфотографуватися. У мене є купа фотографій з дітьми української Альфи. Це означає одне – з вами спокійно. Я сам відчуваю, перебуваючи поруч з вами з перших днів війни, особливе відчуття, правда, поруч з вами спокійно. Я спокійний і впевнений, коли поруч зі мною є хтось з хлопців. В будь-яких ситуаціях. Мені дуже приємно, що це відчуття відчувають і прості українські громадяни. Вас ніхто не бачить тих, хто атакує. Вас бачать тих, хто захищає. Захищає права і свободи. Бореться зі злочинністю. Бореться з тероризмом. Тому я хочу ще раз і ще раз, шановні мої друзі, привітати вас з наступаючим професійним святом, побажати міцного здоров'я вам, вашим сім'ям, побажати світлого майбутнього, побажати, щоб якнайшвидше закінчилася війна. І щоб ми надалі були найкращими у цій країні, найкращим спецназом. Зі святом, хлопці! І я ще не сказав добрих слів про вашого командира, якого я дуже добре знаю, як і багатьох з вас, і маю честь знати. Мені здається, сьогодні Альфа як ніколи розвивається. Ми розвиваємо не тільки ваші особисті навики, вміння. Ми розвиваємо наші бази, ми розвиваємо наші полігони. Ми краще обмундировуємося, оснащуємося. Ми маємо хорошу зброю і далі будемо брати ще кращу зброю, однозначно.
Ми маємо і дедалі залишатися кращим спецназом. І за це я хочу сказати велике спасибі вашому командиру Олександру Устименко, а також іншим командирам, які присутні і навіть відсутні тут. Спасибі. Оголошуються укази президента України. За особистий внесок у зміцнення обороноздатності української держави, вірність військовій присязі, мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені під час бойових дій та при виконанні службових обов'язків, постановляю нагородити. Thank you.